Assalamu alaikum. Haberler programması canlı yayında stüdyada Evgeniya Pekunova çalışa. Bugünkü yayınımızda böyle haberlerin tanıştıracağız. Siyasi Mahbub Seyran Sarıyev'in anası oturuşunda iştirak etmeye izin vermediler. Çıngar Memori noktasında nöbetler. Kozay'dan Tayhan Ayvanat Parkı'nda. Siyasi Mahbub Seyran Sarıyev'in anası Zudiye Sarıyeva'nın mahkeme oturuşuna videobak vasıtasıyla iştirak etmeye izin vermediler. Bu hafta Zudiye Sarıyeva aytты. Kiyevski rayon mahkemesi Udurulhan Hizbut Tahrir davası 2. Bakçısayip grupasının oturuşu geçirildi. Bizi mında vermiler, online nesine yasak ettiler. Adliyecilerge biz isteyik ariza yazma, onlar da elan ettiler. Biz de kirmestiyik bu balları görmege. Videodan olsa da, online rejimde olsa da biz isteyik kirmege. İşgalciler 2. Hizbut Tahrir davasının 2. Bakçısara grupasına kirgen Marlin Hasanov, Timur İbragimov, Ernest Sametov, Server Mustafaev, Edem İsmailov, Mehmet Bilalov, Seyran Saliyev ve Server Zekiriyevni Rusiya ve Kırım'da yasak edilgen ve terörist sayılgan Hizbut Tahrir dini teşkilatının azaları olğanını qabatlay. Kayıp olğan harbiy, işgal etilgen Kırım ile Memori sınırda cumartesi günü sabah saat 5'lerde 95. brigadanın harbiy hadimi kayıp oldu. Barlik Nizaret noktası yanında kuryeş izleri var idi. Bu hafta hukuk nizamının harbiy hizmeti haber etti. Biraz sonra 95. brigadanın Facebook sayfasında Kherson vilayetinde elak olğan asker hakkında malumat peyda oldu. Ama harbiylerin temsilcisi Vladimir Potapov anlatkanına göre söz farklı damağında gitti. Кваліфікується як зниклий і причина цього зникнення з'ясовується. Тобто поширювалась інформація в інтернеті, що військовослужбовці були без зброї, там несли службу. Значить, хочу відразу зазначити, що військовослужбовці в тому районі несуть службу зі зброєю, з боєприпасами, з засобами зв'язку відповідними і необхідними, тобто все як має бути. І наразі зброя військовослужбовця є в наявності. У нас військовослужбовця нема. З'явилася інформація на сайті 95-ї бригади, що на Херсонщині знайшли помертвого військовослужбовця, який з Рівненщини. Це одна й та сама людина, чи це два різних випадки? Це різні люди, там випадок такий сумний. Teşkilatlıca bu hafta bugünkü kun mevzusu Kırım programmasında seyretiniz. Vaqtincha işgal etilgen Kırım ile Memori sınırında uzun nöbetler peyda olundu. Ne için böyle olğanını muhbirimiz öğrendi. Вот я, наверное, пришел на КПП где-то в 13:00. Пограничники взяли у меня реестр, то есть прописку, справку ВПО. Ну и все, и паспорт. И они как бы отправили эти данные в Киев, чтобы Киев принял решение, пропускать меня или нет. Я уже ожидаю где-то приблизительно 1,5 часа. И я стою на буферной зоне. Вот. Внутрь меня не пускают. По-перше, в самому розпорядженні Кабінету міністрів не передбачено чітко, не визначені категорії громадян, яким можна або не можна перетинати межу. Не визначено чітко, яка мета є достатньою для того, щоб людям дозволити переїжджати через адмінмежу. І не визначено, хто має приймати рішення, дозволено чи не дозволено людям в'їхати в Україну або виїхати на тимчасово окуповану територію. І головне, не визначені терміни прийняття такого рішення, дозволити чи не дозволити. Через те, що невідомо де і ким приймається рішення і за якими підставами вони вимушені чекати цього рішення і подекуди отримувати відмову. Відповідно, тому ми з боку представництва президента завжди говоримо, що так, якщо у вас є потреба в виїзді або в'їзді на територію Криму, будь ласка, звертайтеся, і ми будемо допомагати з оформленням документів, з листом до Державної прикордонної служби. Відповідно, якщо людина, якщо громадянин України, який або в'їжджає, або виїжджає, звертається до представництва принаймні за 1 добу,
то жодних проблем на адмінмежі з такої особи не буває. Є частина людей, які мають право перетнути відразу адміністративну межу, прослідувавши через КПВВ, а по іншим приймається рішення. От фактично час, який витрачають прикордонники на перевірку всього того масиву інформації, яку надають громадяни, прибувши в контрольний пункт в'їзду-виїзду, фактично воно і затягує процес чи необхідний час для опрацювання всієї інформації. Якщо ж урядом буде прийняті зміни до цього розпорядження, або ж визначено якісь окремі норми щодо перетину адміністративної межі, то прикордонники будуть ними керуватися. Розпорядження 291-Р не передбачає жодних довідок ВПО. Розпорядження 291 абсолютно чітко визначає коло людей, які мають право на перетин адміністративної межі. Командувач Державної прикордонної служби, спираючись на цей лист і ті критерії, які в ньому викладені, мають право приймати рішення про дозвіл перетину кордону для громадян України. Өлген қыз еді қойы районында тапылды. Бұқтай жғаджи полис хабер етмекте. 6 yaşındaki kız 2 gün devamında kıdırılmaktaydı. Daha evvel İşğalci Kırım Tahkikat Komitetinin malumatına göre Şimali Kırım kanalı rayonunda kayıp oldu. O babasının balık tutmağa bargan anda babası dostlarının kızını kayıp etti. Задействована группировка сил и средств в количестве более 100 человек и 20 единиц техники. Задействована водолазная группа специализированного морского отряда, поисково-спасательное отделение местного пожарно-спасательного гарнизона. При необходимости будет наращена эта группировка. Также к поискам привлечены волонтеры спасательного отряда «Лиза Алерт». На данный момент проводится обследование территории, прилегающей к поселку Ленина, Камышовая зона, а также обследование Северокрымского канала. Işğal etilgen Kırım'da 6 yanı koronavirus hasta peyda oldu. 2 adam aluştu ve kezlevde, ahirda 4 adam bu haqta İşğalci Rospotrebnadzor'un başına muavini Dmitry Krutikov bildirdi. Böylelikten işğal etilgen yarımada 387 adam koronavirus hastalandı. Украинада акимиет карантин йымшатылды. Бүгінден башла болер үксетіделе, 10 адамға қадар залларда спортин ұғрашмак, ерлі вечерлер ара нақлият ташывлар, мемлекет тышындан еді işğal етілген бөлгелерден келгендер мечбүри өз-өзіні этрав мұйтінден айырып тұтмақ керекдігіл. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в місті Київ – 58, Рівненській області – 57, також в Львівській області – 31. İşğal etilgen Kırım'da Tayağan Arslanlar Parkı'nda lama balası doğdu. Бұқта Ayvanat Bahçasının sahibi Oleg Zubkov haber etti. Valer içinde Ayvan ana babasının buluna. Ziyaretçiler ise küçük lamanı Ayvanat Bahçası açılған son көріп olacaklar. Он достаточно, видите, уже самостоятельный, крепкий, хорошо сосет молочко, так что все будет с ним в порядке. И надеемся, что к открытию парка малыш будет радовать посетителей уже парка Тайган. Бонигнесе мен сағықлашам. Facebook sayfamızga hoş olunuz ve bizle olunuz. Көрішкенже.